Вона підкорила країну енергетикою та яскравим виступом. Коли ко мені повернулись всі чотири крісла, це була ейфорія. Її шлях був нелегким. Було настільки тяжело, що хотілося все бросити і уйти. Тобі, звісно, дан голос, але це повний ноль, якщо ти не будеш працювати. Вона спробувала себе у різних амплуа та жанрах і все-таки лишилася собою. Голос країни дав мені зрозуміти, що я йду по правильному путі. Это стоило того, об этом нельзя жалеть. Так звучит «Голос країни». Это новая история. «Голос країни». Нова історія. Скоро. На 1+1.